Я приїхав з Норильська за 6 тисяч кіло. Durchgängen waren doch schon sehr viel. Für uns Schützen. Schützen, ja. Я понимаю, что вы просто чисто переводчик, а нужен специализированный переводчик чисто футбол. Я говорю, здесь нужно проводить три матча Евро. С такой поддержкой, с такой ажиотаж, просто, я не знаю. Атмосфера. Ну, это вообще супер. Чудова атмосфера. Дивіться у профутболі. No Turkey, no Germany, no Greece. Croatian fans are the best fans worldwide. Неймовірна атмосфера навіть у трамваях у Хорватії. Болельщики всі з України посмотрять зборну у Хорватії і будуть боліти за нас. Нам потрібна ця гра. Нам хороший результат тільки потрібен. Дійсно, є інтерес із Португалії. Він ні разу не проявив о том, що він хоче уйти з команди. 3-4. Дивіться профутбол! Любимая марка. Ну, поскольку сейчас Мазерати, значит, наверное, Мазерати. И свитком цього всього є перша вчителька. Сам люблю готовить яичницу, а умею яичницу. Воно і природний талант, я думаю, що він родився під такою зірочкою, як кажуть, що йому. Любов или 1 мільйон доларів? Що би ти вибрав? Ну, звісно, любов. Саме цим людям ми іноді довіряємо найбільше, тим ні, не то.